Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими оприлюднив унікальні кадри із останнього обміну полоненими у понеділок 10 квітня. За даними СБУ, з полону звільнили ще 100 українців, 80 чоловік і 20 жінок. По попереднім даним, в складі визволених є два славутичанина із ВЧ-30-41, а також оборонці Маріуполя, Азовсталі, Гостомеля. Далі в нашому ефірі історія вчительки зі Славутича, яка чекає на повернення чоловіка з полону додому і вірить, що буде тільки так і не інакше. Чоловік Наталій з 2019 року воює за Україну, до цього був інженером на ЧАЕС. Тож історія цієї родини в нашому ефірі далі. Якщо слухатися в тишу коридорів школи номер 3 Славутича, то можна почути кроки 12 хлопців, які загинули за перший рік повномасштабного вторгнення, і ще двох, які загинули ще в 2014 році. Славутич вистояв, життя триває, тут в школі продовжується навчання, і вчать нинішніх дітей ті ж самі вчителі, вчителі з великої літери. Чітко знала іще до того, як почалась повномасштабна війна, хто я є, і не тільки в Славутичі, а на цій землі. Я була дуже щаслива, що от мені доля випала бути саме тут. І коли чую гімн, коли я бачу навколо символіку, от вона мене настільки чіпляє, десь під свідомості, ну, на генному, мабуть, якийсь генетичний код. Чоловік зараз ваш в полоні. Так. А ви тут. Життя втрачає сенс періодично? Чи ні? Віра в те, що він повернеться, це і є ваші сили? Так, саме так воно і є. Якщо спочатку Азовсталь, яку ми бачили кожного дня в новинах, для мене це було онлайн-убивство. Тому що для 21 столітті дивитися на це все, і ніхто не може нічого вдіяти, вплинути на це, для мене це було неможливо усвідомити. І я дуже молилася Богу. Я завжди молилася Богу, але в той час це було вже забагато настільки, наскільки це можливо було. Це було замість їжі навіть. Тому що не хотілося нічого їсти, пити, взагалі не хотілося нічого земного. Була місія вимолити. Чоловік вчительки англійської Наталії Кукушкіної Сергій до 19-го року працівник ЧАЕС. З 19-го – азовець. На Азовсталі зустрів свій день народження минулого року, цьогоріч свої 43 в полоні. Коли я бачила його, як він телефонував з підземелля Азовсталі, чумази, я кажу, ти воїн чи ти шахтер, то ти? Він каже, ми воїни, в нас все чудово. Вони завжди сміялися, і от оцей сміх він надихав, я бачила, що вони нічого не бояться. Я задала питання, ти боїшся? Каже, спочатку. Спочатку не зрозуміла була, а вже ні, вже ми не боїмося. Їх багато, але ми вистоїмо, і вони впевнені були, що вони вистоять. Вони вистояли. Я вважаю, що тому що навіть оцей вихід, який він мені єдине от запевняв, не плач, я повністю задоволений тим, хто я, де я і з ким я. Я не жалкую ні одної секунди, що склалось навіть саме так. Я там, де я повинен бути. Чоловік, коли пішов в Азов, він чим керувався? І як ви думаєте, він був щасливою людиною, воюючи за Україну? Він був дуже щасливий.
У мене чоловік досить замкнута людина, і навіть коли ми от в сім'ї наодинці, то він не завжди міг сказати всього, що там у нього на душі. Але коли він поїхав в Азов, він змінився в плані спілкування з сім'єю. От ті відпустки, коли він встигав бувати, ще тому що він з 19-го року в Азові, то він був дуже теплий, він відчув себе чоловіком сильним, тому що в Азов попасти не так легко. Він їхав туди не один, були там ще деякі хлопці, які хотіли, їм відмовили. А він попав, він не вмів підтягуватися. І всі казали про те, що ти не готовий фізично, в Азові там повинен бути супермен, а ти там щось не можеш. Він поставив себе за мету, його по співбесіді відчули, що він, мабуть, дійсно сильна особистість, він воїн. І коли він пішов туди, він навчився підтягуватись, у нього фізично підтягнулося дуже сильно. І коли я бачила його таким новим після Азову вдома, ну це було знову кохання. Це знову були емоції, почуття. І коли він їхав із відпустки, я завжди дуже сильно плакала, тому що я дуже сумувала за такою новою, сильною людиною. А ваша сила, як вона проявилася на початку повномасштабного вторгнення? Ясно, що ті події вже ніби давно минулі, вже більше року відбулося. Між тим, я знаю, що ви в Славутичі тут не сиділи, склавши руки. Що ви робили? Як ви вирішили, що ви повинні рухатися в плетінні сіток, ще в якусь роботу? Ну, для того, щоб бути людиною, яка може потім заявити, що ми, та, для того, щоб ми перемогли. Я не можу сказати «ми», якщо я бездіяльна. А якщо я намагалася знайти себе в допомозі, хоч якісь маленькі, посильні, там, волонтерство якесь, у нас дуже багато наших випускників, наші діти, і от коли кажуть, там чоловік якийсь до вас прийшов, то діти наші. Наталія боїться, що стіна школи, де вона викладає, перетвориться на чорну меморіальну. Бо школярі, на її думку, мають право жити, радіти. Школа і знання мають бути світлом, попри всі смерті і темряву. Нинішня школа, вона все-таки виховує чи вона вчить? Вона та, яка може стати підґрунтям для того покоління, яке ніколи не буде повернуто до Московії? Чи все-таки нам треба багато міняти? От чесно мені скажіть. Це все залежить від контингенту вчителів у школі. Не від програм? Ні. Ні, від позиції. От у нас, в моєму колективі, вчителі, вони мають чітку позицію любителів нації. Вони люблять. Не на слові, а на ділі. Вчителька – це такий окремий світогляд, геть інший світогляд. Вам, як вчительці, зрозуміло, завдяки чому в 21-му сторіччі стало можливим це онлайн-вбивство, як ви це охрестили? Як бути вчителем і бачити, може, інколи більше, ніж інші бачать, мені було єдине тільки зрозуміло те, що люди далеко зайшли в плані жадібності. Це жадібність. Жадібність до земель, до фінансів, коли для них ті, хто стали вище людей, які звичайні, сенс людського життя. Для них головне якісь свої цілі поставлені, для нас не зовсім зрозумілі, для нас вони не важливі, тому що ми живемо іншими цінностями. І мені, якщо чесно, їх шкода в плані в тому, що вони ніколи не можуть насититися. Наталія знає, що її чоловік сильний. Він точно повернеться заради неї, заради сина Свята і України. Відновлено пряме сполучення між Славутичем та Києвом. Це стало можливим завдяки відкриттю руху транспорту мостом через річку Десна в Чернігівській області. Тепер від Славутича до столиці можу доїхати зручною дорогою за 3 години. Рух відкрито першим проїздом та дозволено усім видам транспорту в обидва боки. На другому проїзді це ще тривають роботи. Півкілометровий міст через Десну був зруйнованим на початку повномасштабного вторгнення. Відсутність руху через нього –
змушувало водіїв витрачати вдвічі більше часу на об'їзд дорогою Р-69 Київ-Вишгород-Десна-Чернігів через зруйновані переправи навколо Чернігова. Будівельні роботи з відновленням мосту стартувало у другій половині 2022 року після розмінування території та частини Десни. Нарешті фейерверки заборонені на рівні закону. 290 голосів за. Так надрукувала заступниця голови комітету гуманітарної та інформаційної політики Євгенія Кравчук. Верховна Рада України заборонила використання та обіг піротехніки класу F2, 3 і 4. Цим законопроектом Рада хотіла подбати саме про людей, які заслуговують на спокій, як ніхто. Саме тому під повну заборону потрапляють фейерверки F2, F3, F4 з перехідним періодом 6 місяців плюс рік для експорту продукції, які мають найбільший шумовий ефект. Заборонені стосуються фейерверків класу F1, які мають дуже низький рівень небезпеки і незначний рівень шуму, наприклад, сценічна піротехніка, що не перевищує 60 дБ. Окрім того, у законопроєкті встановлюються вікові обмеження щодо купівлі піротехніки з 16 років.